Мрія оленя – надіти светер з людьми, а мрія пельменя – стати авторитетом району або на крайняк чемпіоном в боях. Вітаю вас, біцухи равлики, Федорович з вами. Я вже знімав відео про фантастичні пригоди 170-кілограмового Еріка Еша в боксі ММА, які ви можете подивитись за посиланням в описі або в коментарі. Але мало хто знає, що цей робокоп зі світу пельменів також бився в кікбоксингу, де провів цілих 7 боїв, якими ми і будемо насолоджуватися. Всі ви знаєте, що наші хлопці героїчно боронять рідну землю від рашистських загарбників-окупантів, тому ми повинні максимально їм в цьому допомагати. Що ви і можете зробити за посиланням під відео. Перемога буде за нами. Слава Україні! Блаженні ті, хто вміє сміятися над собою, бо джерело їх радості не висохне до кінця їх днів. А ті, хто вміє бити, нещасні, бо їх радість перемоги – це для когось горе поразки. А ось для скаженого пельменя Батербіна в травні 2003 року один з днів був наповнений неймовірною радістю, коли він в першому в кар'єрі поєдинку з кікбоксингу, в першому ж раунді, парочкою ударів знищив японця Юсукі Фудзімото. Ми живемо в час, коли дорогі годинники носять не для часу, а груди нарощують не для немовлят. А от легендарних бійців пам'ятають і шанують поза часом. Саме з таким чудовим бійцем на ім'я Майк Бернардо Еріку довелося зустрітися на рингу 21 вересня 2003 року. Майк дуже чітко і дуже болісно показав Ешу різницю між боксом і K1. Наглухо розбивши, здавалося б, непробивну слонячу ляшку здоров'яка. А в другому раунді, після затравки лоукіками, нокаутував ногою в голову. Великі риби в маленькому ставку не водяться, а от великі бійці в маленьких турнірах зустрічаються. Хоча маленькі суперники це зовсім не люблять. Також 14 березня 2004 року Хіромі Амаді зовсім не сподобалося, коли 170-кілограмовий бегемот дав йому жорсткий ляпас, постійно пропонуючи рубитись і йти в обмін. Ні, ну звичайно, коли у вас є 3 шари салобетону, ви можете піти в обмін з дрищем, який в 2 рази менше. А ось коли навпаки, дуже сумнівна ідея. Незважаючи ні на що, Амада провів чудовий бій, виснаживши Еша, за що отримав перемогу рішенням суддів. Люди з дитинства не ходять в цирк, але при цьому клоунів бачать кожен день. А от назвати бійця клоуном – небезпечна справа, навіть якщо він смішний на вигляд. 26 червня 2004 року Ерік Еш довго думав, як назвати Годзилу, яка виросла перед ним на рингу. А як такого штахета лупити – взагалі загадка. Монтана Сілва, який мав зріст 2 метри 10 сантиметрів, міг легко стати баскетболістом. Але вирішив лупцювати на рингу товстих гномів, хоча, думаю, не раз про це пошкодував. Еш підлаштувався під велетня і зустрічав його добрячими корягами з-під сраки, під його лоукіки, дістаючи до голови навіть без драбини, хоча це було нелегко. Але після 3 раундів суперечливого бою судді вирішили, що Монтана був кращим. Бог дав людині 2 вуха і 1 рот. І все для того, щоб вона слухала вдвічі більше, а говорила вдвічі менше. Але зазвичай все навпаки. Тільки не в рингу, там розмовляти ніколи, та якось і не виходить. Але коли 29 липня 2005 року 160-кілограмовий великобрюхий Батербін вийшов на ринг проти 150-кілограмового великобіцепсного Маркуса Ройстера, ніхто не хотів розмовляти. Тільки дивитися, посміхатися і насолоджуватися бійкою кашалота з бегемотом.
Загалом, бій був непоганим і приніс радість навіть неповторному Майку Тайсону, а також всім глядачам. Ну а судді віддали заслужену перемогу Еріку Ешу. Аліменти – це коли один розплачується за обох, а бійцю на рингу доводиться розплачуватися за всю свою команду. Але іноді хочеться відпочити, тому-то Ерік взяв відпустку на пару років, але не зміг просто знищувати бургери з колою, тому вирішив повернутися на ринг, щоб знищувати 100-кілограмових дрищів. Одним з таких дрищів 9 серпня 2008 року виявився Уеслі Корейра, якого Баттербін готувався розчавити, як банку кетчупу, і знищити, як останній біляш баби Параски на вокзалі. Але не все було так просто. Уеслі був швидшим, точнішим і бив сильніше, закінчивши цей поєдинок відмінним хайкіком. Ми засмучуємо Бога своїми невдачами, а людей – своїми успіхами. Але справжній боєць ніколи не засмучується при поразці і не хвалиться перемогою. 29 липня 2009 року Баттербін у своєму останньому поєдинку з кікбоксингу мав можливість зустрітися на рингу з представником муай-тай Мун Байламом. Мун почав як жвавий мангуст, сподіваючись лоукіками відсушити півметрову ляшку. Але через 40 секунд він вже уявляв, як буде сьорбать гарячий бульйончик у білій палаті найближчої лікарні. Ось такими були недовгі пригоди бойового пельмеха в K1. Чого не скажеш про бокс і ММА. Але про це ви можете подивитись за посиланням в описі або коменті. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тисніть дзвіночок та діліться цим відео в соцмережах. А в коментах напишіть, як ваші успіхи в наборі мегамаси, чи у вас і так вбивчий удар. Дякую за перегляд та наснаги у тренуваннях. Піка! Раз, два, это биомеханика эффективных движений. Что знать надо? Как бы не отходим от этого образа, представляем, что мы медведи. Нас окружили волки. Начинаем танцевать и отбиваться соответственно. Хоба, хоба, хоба. Вот так. Квадрата одна, да? На дистанции. Короче, я вот что делаю? Вот вырываю ключицу, это ключица, вырываю голос. То есть вот так вот это выглядело.